18 година. Такий час на вулицях Трускавця вже стає людно. Гортензії квітень. Там ми ще обіцяли вам привселюдно зайти в душ. Треба буде зараз виконати обіцянку зайти в душ привселюдно. Гарно. Гарний сонячний літній вечір. Vamos aí. С паном Володі не видно ні з баяном, ні з піаніном. Я бачу, як на турніку.
Так, чуть не пройшли. Масаж Колі. Коля масаж. Якби я за кожного клієнта отримав шоколадку, ого, було б дуже класно. Жива музика і тут є. Цікаво, що пані теж десь знімає, об жену потраплює в кадр. А цей новий будиночок фактично готовий. Магазини точно скоро будуть заселяти вже. Пічки! І тут вже фактично на завершення, я пам'ятаю, тут довго об'єкт був недобудований, його почали добудовувати. Так виглядає, що тут вже буде запущено. Вже фасадні роботи завершені так само. Знову йшли до пам'ятника Степана Бандери, тільки з іншого боку. А там далі Трускавець курорт, Злата.